нам вдалося протягом останніх 2 років запустити реверсні потоки газу, ще раз показало, що політика на диверсифікацію енергопостачання і джерел придбання природного газу є виправданою і правильною. Ми більше не купуємо газ у Росії по ціні $500, як було підписано за контрактами. Сьогоднішня ціна російського «Газпрому» є вища, ніж та ціна, яка пропонується нашими європейськими партнерами. Саме тому Україна зупинила придбання російського природного газу, і ми отримали відповідні цінові пропозиції від наших європейських партнерів. Конкуренція є конкуренцією.